За словами директора фабрики Сергія Прудкого, підприємство має усі дозволи на роботу. У нас є очисні споруди. У нас є очисні споруди, вони працюють. У нас є фотовловлювачі, у нас є відстійники, у нас є карти відстійників. І в нас є на основі цього дозвіл на водокористування. Ми працюємо виключно в рамках цього дозволу. От ми працюємо виключно в рамках цього розрішення. За словами Сергія Прудкого, наразі виготовили проектну кошторисну документацію для переоснащення очисних споруд. Ми будемо робити ставок біологічної очистки, додати і виходити на нові європейські норми. Та активісти не вірять у те, що виробництво на фабриці шкоди довкіллю не завдає. Ми розуміємо, що рано чи пізно потрібно буде вносити зміни, додати очисні, додати аерацію для того, щоб вийти на нуль. Для того, аби зняти напругу, щоб спокійно працювати і розвиватися, ми готові вже це робити сьогодні. Директор підприємства Сергій Прудкий каже, виграли 4 суди, які підтвердили, фабрика не порушує екологічних норм у регіоні. Ми пройшли 26 перевірок позапланових по зверненням громадян з Міністерства екології. Жодна не виявила в наших випадках порушень. За словами Анни Собецької, навіть переоснащені очисні споруди не зможуть впоратись зі скидами. У фабрики є потреба у 20 тисячах кубів на добу, а очисні споруди заплановані і розраховані на 7 тисяч кубів. Тому ми розуміємо, що це буде різниця більша, ніж у 2 рази. Житель Понінки Василь Плакса працює на фабриці. Каже, оновлення очисних споруд підтримує. Все потрібно. І в общем, воно все буде наладиться і все стане на місце. Учисні тим більше потрібно учисні. І воно все стане постійно, все добре буде. За словами жителя Понінки Геннадія Беркута, екологія у їх містечку погіршується 5-й рік поспіль. Очисних немає, здавається все в річку, нас просто дурять, обманюють, і це вже не який рік, ми все терпимо, мовчимо, а як навіть і не мовчимо, то нас ніхто не слухає. За словами виконуючого обов'язки начальника Державної екологічної інспекції Хмельницької області Олега Доценка, остання перевірка річки Хомори тривала з 5 по 10 квітня. Проби відбиралися на ділянці річці від Новоселицького водосховища до кордону із Житомирською областю. За результатами перевірки виявлено перевищення нормативів гранично-допустимих скидів в зливових водах картонно-паперової фабрики. Оскільки ми відбирали в рамках цього моніторингу проби вищі і нижчі скиду даної фабрики. Значить, опять же фіксувалося перевищення по таким речовинам, як хімічне споживання кисню, біохімічне споживання кисню, як на ділянці нижче скиду картонно-паперової фабрики, так і на межі Житомирської та Хмельницької областей. Понінківська картонно-паперова фабрика почала нарощувати виробництво з 2012 року. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.